Напередодні 13 червня був важливий день, і він мав би дати нам певну віру у повторні події, що вже відбулися 10 років тому. 13 червня Україна відзначає День визволення Маріуполя від російських окупантів. У 2014 році Сили оборони України провели штурм і повернули місту жовто-блакитні прапори. Перемогу здобули бійці батальйону «Азов» за участі батальйону «Дніпро-1», підрозділів Нацгвардії та МВС. Втім, вже на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації вдалося окупувати місто загарбникам. Маріуполь для нас сьогодні постає символом воєнних злочинів проти українських цивільних і військовополонених. Росію звинуватили у навмисній тактиці голодування в Маріуполі у поданні Міжнародного кримінального суду. Юристи кажуть, що стратегія відмови в їжі та послугах для людей в українському місті під час облоги може бути рівнозначна військово-воєнному злочину. Про це пише видання The Guardian. Росія застосовувала навмисну схему тактики голодування під час 85-денної облоги українського міста Маріуполь на початку 22-го року. І це начебто було рівнозначно воєнному злочину. Про це йдеться в новому аналізі, який подали до Міжнародного кримінального суду. У ньому стверджується, що Росія та її лідери мали намір убити та завдати шкоди великій кількості мирних жителів. Аналітики підрахували, що під час оточення та захоплення міста Маріуполь на початку війни в Україні загинуло 22 тисячі людей. Через кілька днів після облоги мирні жителі залишилися без води, газу та електрики, а температура впала нижче мінус 10 градусів за Цельсієм. Катріона Мердок, партнерка Global Rights Compliance, заявила, що метою дослідження було перевірити, чи існував ширший наратив, який означав навмисну відмову російських військових та їхнього керівництва в їжі та інших зручностях, необхідних для життя. І чи можна цю стратегію голодування назвати воєнним злочином? Те, що ми могли побачити, російські атаки мали 4 фази, починаючи з терору цивільної інфраструктури, припинення постачання електроенергії, опалення та води. Потім було відмовлено в гуманітарній евакуації та були навіть напади на цивільних у той час, як допомоги до них не допустили, сказала Катріона Мердок. На третьому етапі об'єкти критичної інфраструктури, що залишилися, були під прицілом. Цивільне населення тероризувалося, пункти водопостачання були розбомблені. Нарешті на 4-му етапі Росія здійснила стратегічні атаки, щоб знищити або захопити будь-які об'єкти інфраструктури, що залишилися, каже експертка. Поетапний обстріл Маріуполя продемонстрував, що Росія планувала захопити прифронтове місто без жалю до його цивільного населення, яке за оцінками становило 450 тисяч осіб до початку повного вторгнення 24 лютого 2022 року. У досьє йдеться, що приблизно 90% закладів охорони здоров'я та будинків у місті було зруйновано або пошкоджено під час облоги, а пункти роздачі їжі та маршрути гуманітарної евакуації були розбомблені. Враховуючи важливість Маріуполя та централізацію ухвалення рішень Росією, відповідальність за загибель тисяч мирних жителів покладена на самий верх, йдеться у ньому. Винним є Владимир Путін, сказала Мердок, і ешелони російського військового керівництва, хоча вона не назвала командирів. Голодування та відмова від зручностей, необхідних для життя цивільних, вважаються військовими злочинами, але це залишається відносно новою сферою міжнародного права. І досі жоден підозрюваний злочинець не був притягнений до відповідальності. The Guardian описує ще один важливий приклад до цієї теми. Минулого місяця Карім Хан, головний прокурор МКС, подав клопотання про ордер на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Бен'яміна Нетаньяху та міністра оборони Йоава Галанта, стверджуючи, що вони навмисно заподіяли голод палестинцям у Газі. Позов відхилив Ізраїль. Мердок сказала, що заявки Хана на ордери на арешт, пов'язані з конфліктом у Газі, були першими у своєму роді, пов'язаними з голодуванням як воєнним злочином, і підкреслили цю проблему в свідомості адвокатів і прокурорів. Юристи сказали, що спочатку вони не були впевнені, наскільки легко буде створити досьє про воєнні злочини для Маріуполя, оскільки російська окупація ускладнила збір доказів, незважаючи на запеклі бої та високу кількість жертв. Але вони розробили техніку, яка використовувала спеціально створений алгоритм для картографування знищення конкретних місць.
що відстежується супутниковими знімками, з використанням яких експерти оцінили російські атаки. Бачите, ще один воєнний злочин у досьє країни-агресорки, у досьє Російської Федерації. Будемо сподіватися, що винні понесуть за це відповідальність, але розуміємо, що до цього ще дуже довго. Дуже велика кількість роботи, зокрема в Україні, і дуже велика кількість роботи наших дипломатів для того, аби переконувати інші країни про те, що Російська Федерація – це буквально сучасне зло. Немає у них якогось порозуміння, прагнення до миру тощо. І Маріуполь – це ще один конкретний, важкий і трагічний для України приклад того.